По-перше, ви всі читаєте, дивитесь інтернет, видання, телевізор. У нас різко збільшується кількість випадків захворювання. Лише за останній тиждень по місту Одесі було кількість захворювань 1048. Це в 5 разів більше, ніж було за тиждень в серпні місяці, і в 2 рази більше, ніж було за попередній тиждень. Друге, кількість тих, які госпіталізуються, це показники в цілому по державі, з госпіталізованих 98% – це ті, які не були вакциновані. Тому дуже важливо стає питання вакцинації. Ми, на жаль, в лідерах в кінці, як я вже говорила, позаді нас Луганська і Донецька область. З вчорашнього числа введені нові правила карантину. І якщо ми звертаємо увагу, я думаю, що сьогодні буде засідання техногенної комісії на рівні держави і буде прийнято рішення відносно того, в якій ми будемо зоні. Якщо ми будемо в жовтій зоні, то тоді у нас норматив 80% працюють наші заклади освіти, і бізнес також може працювати, якщо буде 80% вакцинованих. Зі сторони Департаменту охорони здоров'я, керівництва міста, проводиться велика робота, саме роз'яснювальна, масова роз'яснювальна робота відносно вакцинації. Всі центри, які створені, вони надають якісні послуги. Сьогодні, як вже було відмічено, є в наявності вакцина Pfizer, яку хотіли багато представників нашої громади, але такої великої активності знову ж нема. Ну, якщо красна зона, то це повинно бути 100%. Але якщо ми дивимося аналітику і статистику по нашим працівникам, по працівникам виконавчих органів, по працівникам наших комунальних підприємств, то я повторяю те, що колись говорила, все залежить від керівництва. На жаль, багато на сьогоднішній день, якщо в цілому по виконавчим органам у нас відсоток вакцинованих, маю на увазі першою дозою, 42, то багато є виконавчих органів, у яких і 3%, і де тут, я завжди їх називаю, служба у справах дітей, 3,8%. Це ті працівники, які на передовій, які будуть працювати з дітьми, то про яку безпеку ми можемо мовити далі. Якщо говорити по департаменту освіти, Олена Валеріївна, можливо, добавить в розрізі наших шкіл, то, звичайно, показник в цілому збільшився. Сьогодні це 63,6%, але ми розуміємо, що це в цілому у нас нема ще 80%. Да, є школи, які забезпечили 80%, тобто ті школи, ті заклади будуть працювати. І мене непокоїть ще наше... Наталія Івановна, Дмитро Олександрович, КП «Міський електротранс», де відсоток провакцинованих лише 7,5%. Тобто це, знову ж таки, ті працівники, які спілкуються з великою категорією наших громадян. Як ми будемо захищати тих пасажирів, яких перевозимо? Тому я ще раз звертаюся. Да, хочу відмітити, що, звичайно, вакцинація у нас добровільна, але ж вже сьогодні, можливо, сьогодні на засіданні комісії будуть прийняті такі заходи. Йде мова про те, що ті працівники, це медпрацівники, педагоги, інші, які багато спілкуються з громадянами, що повинно бути або вакцинація, або щотижнево ПЦР-тестування, ПЛР-тестування. Тому звертайте увагу. І також звертаюсь до представників торгівлі, щоб провести роботу ще серед наших керівництва торгових мереж про те, що їх бізнес буде закриватися, якщо не буде витриманий відсоток вакцинованих. Дякую.